прошлом говорится, это второй. А их богато у вас? Ну, это трое. И 7 котів. Сколько котов? 7. 7? Да, да. Ну, це всі не мої, мого нема ні одного. Ну, в прийомності. Ну, ті кажуть, їм собаки на дворі не дають, я їх в кухні кормлю. Це женький. Це вулиця Ворошилова. Тут частні дома. Саме, ну, самі перші прильоти були ще в началі з 5-го, 8-го марта. Що люди, почти сразу люди до нас в підвал попали. У нас тоді 60 чоловік в підвалі сиділи. Навіть не було лежачим, ну, людям, яким треба було лежати, не було, сиділи. Ну, потім почали по чуть-чуть виїжджати. Спочатку з дітками виїжджали. Це тут в огород посадили, да? Так, да, цибуля, морква, тут горох, редиска. Там у нас огірки, кабачки і 9 рядів картошки. Ситуація в Гуляйполі не змінилася, ситуація залишається складною. Обстріли постійно з різних видів озброєння. Це від мінометів, від РСЗВ. І останнім часом дуже часто почалися обстріли кабами. Наслідки авіаційного удару. Керована авіаційна бомба. 3 дні тому прилетіло будинка, яке не було. Будинок взяв на себе всю